Üdvözlöm Önöket az Oskolában! A mai adásunkban külső független értékelésekkel fogunk foglalkozni, mégpedig ukrán nyelvvel. Ebben Beca Svetlana lesz a segítségünkre, aki egy témát fog nekünk elmagyarázni. Át is adom neki a szót. Üdvözlöm! Дякую! Добрий день, друзі! Сьогодні ми розглянемо тему способи дієслів та дієвідмінювання. В українській мові існує три способи дієслів – це дійсний, наказовий та умовний. Дійсний спосіб виражає відношення дії до дійсності. Наказовий спосіб виражає наказ, заклик, спонукання до виконання дії. Та умовний спосіб означає бажану дію або можливу за певних умов. Дійсний спосіб дієслів змінюється за часами – теперішній час, минулий час та майбутній час. Дієслова теперішнього часу відповідають на питання, що робить предмет – читає, пише, співає, танцює, малює. Дієслова минулого часу відповідають на питання, що зробив, що робили, читав, писав, співав, малював. Дієслова майбутнього часу відповідають на питання, що робитиму або що буду робити, читатиму, писатиму, буду співати, буду малювати. Теперішній час дієслів. Дієслова в теперішньому часі змінюються за дієвідмінами. В українській мові є дві дієвідміни дієслів. Дієслова змінюються за числами, однина та множина, та за особами – перша особа, друга особа та третя особа. Для прикладу змінимо дієслово «читати». Я читаю, ти читаєш, він, вона, воно читає. Ми читаємо, ви читаєте, вони читають. Отже, у дієслів першої дієвідміни з'явилися в однині та множині такі закінчення. Перша особа – я – ую, друга особа – ти – еш – єш, третя особа – він, вона, воно – е – є. У множині перша особа – ми – емо – ємо, друга особа – ви – ете – єте, і третя особа множини – вони, уть, ють. Зверніть увагу, що у другій особі однини в особових закінченнях з'явилися літери «е» та «є». Вони залишаються у особових закінченнях дієслів, а в третій особі множини дієслова будуть мати закінчення «уть», «ють». Розглянемо другу дієвідміну дієслів. Отже, дієслова в другій дієвідміні теж змінюються за числами – однина та множина, а також за особами – перша особа, друга особа та третя особа. Для прикладу змінимо дієслово «бігти». Я біжу, ти біжиш, він біжить. Ми біжимо, ви біжите, вони біжать. У другій дієвідміні в однині та множині з'явилися в дієслів такі закінчення. Перша особа множини – закінчення «імо» – «їмо», друга особа множини – закінчення «іте» – «їте», і третя особа множини – закінчення «ать» – «ять». В першій особі з'явилося закінчення «ую», у другій особі з'явилося закінчення «іш» – «їш», і літери, зверніть увагу, «і» та «ї». Ці літери залишаються в особових закінченнях дієслів другої дієвідміни. В третій особі закінчення «ать» та «ять». Літери «і» і «ї» залишаються в особових закінченнях. Отже, порівняємо дві дієвідміни – особові закінчення дієслів першої дієвідміни та дієслів другої дієвідміни. У першій особі в дієсловах з'являється закінчення «ую» в обох дієвідмінах. В другій особі в дієсловах в особових закінченнях дієслів з'являються літери «е» та «є», які залишаються в особових закінченнях, і у третій особі множини з'являється закінчення «уть», «ють». У другій дієвідміні у другій особі однини з'являються літери
і та «ї» в особових закінченнях дієслів. Вони залишаються в усіх особових закінченнях, і в третій особі множини з'являються закінчення «ать», «ять». Який можна зробити висновок? Отже, в першій дії відміні в другій особі з'являються в особових закінченнях літери «е» та «є». У третій особі множини з'являються закінчення «уть», «ють». Ти пишеш – «еш», вони пишуть – «уть». Ти читаєш – «єш», вони читають – «ють». У другій дії відміні у другій особі однини з'являються літери «і» та «ї». У третій особі множини з'являються закінчення «ать», «ять». Наприклад, ти біжиш, вони біжать. Ти клеїш, вони клеять. Дієслова «дати», «їсти», «повісти» потрібно запам'ятати. Вони не належать до жодної з дієвідмін, тому розглянемо їхні зміни особових закінчень. Отже, знову ж таки, в однині і множині – перша особа, друга особа та третя особа. Я дам, ти даси, він дасть. Ми дамо, ви дасте, вони дадуть. Я їм, ти їси, він їсть. Ми їмо, ви їсте, вони їдять. Я розповім, ти розповіси, він розповість, ми розповімо, ви розповісте, вони розповідять. Отже, зміну, особові закінчення цих дієслів треба запам'ятати. Розглянемо одне завдання, яке може бути у зовнішньому незалежному оцінюванні. Закінчення «емо» в першій особі множини теперішнього часу має особова форма дієслова, утворена від інфінітива. Варіанти запропоновані у завданні: а. бігти, б. кричати, в. ходити, г. писати, д. говорити. Нам потрібно утворити другу особу однини та третю особу множини. Я пропоную у зошиті ви можете все писати. Отже, пропоную вам замалювати таку табличку, яка допоможе, підкаже вам виконати таке завдання. Перша дієвідміна у другій особі літери «е» та «є». У третій особі множини з'являються закінчення «уть», «ють». Друга дієвідміна у особових закінченнях літери «і» та «ї» і у третій особі множини закінчення «ать», «ять». Змінюємо дієслова, утворюємо форми другої особи та третьої особи множини. Бігти, ти біжиш, літера «і», вони біжать, закінчення «ать». Дієслово відноситься до другої дієвідміни. Кричати, ти кричиш, вони кричать, літера «і» в особовому закінченні і закінчення «ать». Дієслово відноситься до другої дієвідміни. Ходити, ти ходиш, літера «і» в особовому закінченні, вони ходять, закінчення «ять». Дієслово відноситься до другої дієвідміни. Ходити, ти ходиш, літера «і» в особовому закінченні, вони ходять, закінчення «ять». Дієслово відноситься до другої дієвідміни. Писати, ти пишеш, з'явилася в особовому закінченні літера «е», вони пишуть, закінчення «уть», «е», «уть». Дієслово відноситься до першої дієвідміни. Говорити, ти говориш, закінчення «іш», літера «і», вони говорять, закінчення «ять». Дієслово відноситься до другої дієвідміни. Отже, згадаємо таблицю, яку ми розглядали. У нас з'явилася літера «е» в закінченні «пишеш». Літера «е» зберігається в усіх закінченнях. І згадуємо, що є таке закінчення «емо», яке у нас
зазначено у завданні ЕМО. Отже, писати «ти пишеш», «ми пишемо» – правильний варіант відповіді. Закінчення «емо» в першій особі множини теперішнього часу має особова форма дієслова утворена від інфінітива. Правильний варіант відповіді – «ге» – писати, «ти пишеш», «ми пишемо». Обведіть у кружечок літеру «ге». Наступне завдання – правильно утворена форму третьої особи множини від інфінітива. Підкреслимо у завданні, в зошиті можна писати, отже, підкреслимо правильно, а також підкреслимо третьої особи множини, те, що нам потрібно знайти. Варіанти, які пропонуються у зошиті – А – плавати – пливуть, Б – возити – везуть, В – водити – водять, Г – сипати – сиплють, Д – бігти – біжуть. Не забудьмо замалювати отаку таблицю, яка допоможе нам визначити, до якої дієвідміни відноситься дієсловом. Знову ж таки, утворюємо другу особу однини та третю особу множини. Плавати – ти плаваєш, вони плавають. Є – закінчення «ють». Возити – ти возиш, вони возять. І – закінчення «ять». Водити – ти водиш, вони водять. І – закінчення «ять». Сипати – ти сиплеш, вони сиплють. Літера «е» і – закінчення «ють». Бігти – ти біжиш, вони біжать. Літера «і» та закінчення «ать». Отже, в завданні в нас питають правильно утворену форму третьої особи множини від інфінітива. Ми утворили правильні форми і порівнюємо те, що у нас є у варіанті, із правильними формами. А – плавати, дієслово недоконаного виду. Пливуть – це неправильний варіант, тому що пливуть – це дієслово доконаного виду. Правильний варіант – вони плавають. Возити – дієслово недоконаного виду. Везуть – це дієслово доконаного виду. Правильний варіант буде – вони возять. Отже, дієслово утворено неправильно. Водити – водять. Вони водять – правильний варіант. Викреслюємо «водять» – це неправильний варіант. Наступне – сипати – сиплють. Правильний варіант – вони сиплють. Отже, в нас співпали закінчення. Це буде варіант «Г» – правильною відповіддю у цьому завданні. Бігти – біжуть – це неправильний варіант. Правильний варіант – вони біжать. Отже, викреслюємо слово «біжуть». Правильно утворено форму третьої особи множини від інфінітива, варіант «г» і обведемо літеру «г» у кружечок. Наступне завдання. Неправильно утворено форму третьої особи множини від інфінітива. Звернемо увагу на підкреслимо слово «неправильно» та третю особу множини. Варіанти, які подані у тестовому зошиті – це А – бігти – біжуть, Б – малювати – малюють, В – хотіти – хочуть, Г – танцювати – танцюють, Д – співати – співають. Замалюємо у зошиті таку табличку, підказку, яка нам допоможе виконати завдання. Отже, перша дієвідміна закінчення «е» є особове закінчення. І у третій особі множини закінчення «утють». У другій дієвідміні закінчення «и» – «ї» в особовій формі дієслова. Та у третій особі множини закінчення «ать» – «ять». Знову утворюємо другу особу однини та третю особу множини. Бігти – ти біжиш, вони біжать. Літера «і» – закінчення «ать». Малювати – ти малюєш, вони малюють. Літера «є» у закінченні, закінчення «ють». Хотіти – ти хочеш, літера «е» у особовому закінченні, вони хочуть, закінчення «ють». Танцювати – ти танцюєш, літера «є» у особовому закінченні, вони танцюють, закінчення «ють».
Співати, ти співаєш, літера є у закінченні, вони співають, закінчення ють. Отже, у нас завдання неправильно утворено форму третьої особи множини від інфінітива. Бігти, біжуть, правильно утворені форми, ми утворили їх, отже, правильно утворена форма буде біжать. Малювати, малюють, малюють, правильні форми. Хотіти, хочуть, хочуть, правильна форма. Танцювати, танцюють, танцюють, правильна форма. Співати, співають, співають, правильна форма. Неправильно утворено форму третьої особи множини, а бігти, біжуть. Обведемо у кружечок варіант А. Майбутній час дієслів. Майбутній час дієслів має просту та складену форму. Проста форма утворюється за допомогою суфікса «м», теж змінюється за числами «однина» та «множина» та має три особи – першу, другу та третю. Для прикладу змінимо дієслово «читати». «Я читатиму», «ти читатимеш», «він читатиме». «Ми читатимемо», «ви читатимете», «вони читатимуть». Зверніть увагу, що в усіх особових формах дієслова є суфікс «м». Складена форма майбутнього часу утворюється за допомогою особових форм дієслова «бути» та інфінітива. Отже, теж має числа «однину» та «множину» і змінюється за особами. «Я буду читати», «ти будеш читати», «він буде читати», «ми будемо читати», «ви будете читати», «вони будуть читати». Зверніть увагу, що змінюється тільки дієслово «бути». Дієслово «читати» залишається інфінітивом. Минулий час дієслів. Минулий час дієслів утворюється за допомогою суфіксів. Отже, знову ж таки, візьмемо інфінітив «читати» і утворимо минулий час дієслів. Основа інфінітива «чита», суфікс «в», «читав», чоловічий рід. Основа інфінітива «чита», суфікс «л», закінчення «а», «читала», жіночий рід. Основа інфінітива «чита», суфікс «л», закінчення «о», «читало», середній рід. Отже, ми з вами утворили однину, чоловічий, жіночий та середній роди. Основа інфінітива «чита», суфікс «л», закінчення «и», «читали», утворили множину. Наказовий спосіб дієслів. Наказовому способі дієслова не мають форми першої особи однини «я», ми собі не наказуємо. Отже, починаємо з другої особи однини. Друга особа однини – це дієслова на «й». Якщо дієслово у теперішньому часі третьої особи множини має закінчення «ють» або «ять», то у наказовому способі друга особа матиме кінцевий «й». Наприклад, читають, закінчення «ють», запишемо транскрипцію і побачимо, що в транскрипції у нас фігурує звук «й». Отже, читай. Шиють, шиють, «й», «ший». Співають, співають, «й», «співай». Клеять, клеять, «й», «клей». Друга особа однини може бути з закінченням «и». Якщо дієслово у теперішньому часі третьої особи множини має закінчення «уть» або «ать», то у дієслова наказового способу у другій особі буде закінчення «и». Несуть – «уть» – «неси», беруть – «уть» – «бери», бережуть – «уть» – «бережи», стиснуть – «уть» – «стисни», притягнуть – «уть» – «притягни», «біжать», «ать», «біжи». Розглянемо, які форми є у наказовому способі. Отже, в однині перша особа «я» не має ніякої форми, друга особа «ти» з'являється закінчення «и» у дієсловах або кінцевий «й». «Напиши», «пий».
Третя особа – він. Хай, нехай напише «п'є». Множина. Перша особа – ми. Напишімо – пиймо. Друга особа – ви. Напишіть – пийте. Третя особа – вони. Хай, нехай напишуть «хай п'ють». Отже, однина. «Я» форми немає. «Ти» з'являється кінцевий «й» або «и», закінчення «и». Напиши, ходи, читай, співай, малюй. «Він» утворюється, третя особа однини утворюється з допомогою часток «хай», «нехай» та форми теперішнього часу. «Хай напише», «хай читає», «хай співає», «хай малює». Множина. «Ми» з'являються закінчення «імо», «мо», «мо». Ходімо, сядьмо, співаймо, малюймо. Ви з'являються закінчення іть, йте. Напишіть, ходіть, сидіть, співайте, малюйте. Вони, третя особа множини, утворюється з допомогою часток хай, нехай та форми теперішнього часу. Хай напишуть, хай ходять, хай співають. Я пропоную вам запам'ятати особові закінчення в наказовому способі дієслів «ходити», «пити». Отже, однини «я» форми немає, друга особа з'являється закінчення «и» та кінцевий «й», «ти ходи», «пий». В третій особі «він» «хай», «нехай» ходить, «п'є». Множина «ми» ходімо, пиймо, ви ходіть, пийте, вони хай, нехай ходять, п'ють. Отже, у нас з'явилися особові закінчення, які будуть у дієсловах наказового способу. Розглянемо одне із завдань, яке може бути на зовнішньому незалежному оцінюванні. Неправильно утворено форму наказового способу дієслова в рядку. Варіанти. Відповідаємо, хай прийдуть, пийте, готуймося, іди. Підкреслимо те, що нам потрібно знайти. Отже, неправильна форма наказового способу. Ми запам'ятали слово «ходити», «пити» – особові закінчення. Замалюємо у зошиті тестовому таблицю. Не потрібно писати повністю дієслова. Згадаймо, які вони будуть мати закінчення у наказовому способі. Записали таблицю і виконуємо завдання. Отже, варіант А. Відповідаємо. Закінчення «ємо». У таблиці такого закінчення немає. Отже, відповідаємо – це не слово наказовому способі. Це є форма дійсного способу теперішнього часу. Варіант Б – «хай прийдуть». Підкреслюємо «хай» і закінчення «уть». За таблицею третя особа множини має варіант частку «хай» та закінчення «уть». Це є правильний варіант. В. Пийте. Закінчення «йте». Перевіряємо за таблицею. Закінчення «йте» є. Отже, це є правильний варіант. Г. Готуймося. Закінчення «ймо». Переглядаємо за таблицею. Закінчення «ймо» є. Отже, це є правильний варіант. Не забудьте, що постфікса у дієсловах пишеться після закінчення. Варіант «де» – «іди», закінчення «і», закінчення «і» є у наказовому способі. Отже, це є правильний варіант. Завдання. Неправильно утворено форму наказового способу дієслова в рядку. Визначаємо «а». Це є неправильна форма. Наступне завдання. Правильно утворено форму наказового способу дієслів у рядку. Підкреслюємо правильно і підкреслюємо наказовий спосіб. Варіанти, які подаються у завданні. А. Ходімо, ходімте. Б. Дозволимо. В. Не мовчимо. Г. Пішли. Д. Подякуємо. Знову ж таки, ходи, пий, загадали закінчення, замалювали таблицю, яка нам допоможе. І перевіряємо. Отже, А – ходімте, закінченням – те. Його немає у таблиці наказового способу дієслів. Варіант нам не підходить. Викреслюємо.
Б. Дозволимо закінчення ІМО, переглядаємо таблицю. Такого закінчення в таблиці немає, отже, це неправильний варіант, викреслюємо. Наступне В. Не мовчимо, закінчення ІМО. Закінчення ІМО є в таблиці в особових закінченнях дієслів наказового способу. Отже, цей варіант правильний. Не залишайте завдання на цьому, перевірте його до кінця. Г. Підуть, закінчення «уть». Дивимося, є таке закінчення у третій особі множини, але там мають бути частки «хай» або «нехай». А тут вона відсутня, отже, це є неправильний варіант, викреслюємо. Наступне – подякуємо, закінчення «ємо», не відноситься до наказового способу дієслів, отже, утворену форму неправильно викреслили. Правильно утворено форму наказового способу дієслів у рядку. В. Не мовчимо. Це є правильний варіант. Обводимо його у кружечок. Умовний спосіб дієслів. Дієслова умовного способу утворюються від минулого часу та часток «б» або «би». Хотів би, співав би, читав би. Хотіла б, співала б. Читала «б». Частку «б» пишемо після приголосного, а частку «б» пишемо тоді, коли дієслово закінчується голосним. Рекомендована література та рекомендовані інтернет-ресурси, де ви можете ознайомитися із тестовими завданнями. Отже, бажаю вам успіху!